Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля новини». У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У Славуті затримали чоловіка, якого підозрюють у неправомірній вигоді. Про це розповідає начальниця відділу комунікацій з громадськістю Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, 32-річного чоловіка підозрюють у вбивстві під час полювання червонокнижної тварини – лося. Чоловік запропонував слідчому Славутського райвідділу поліції 50 тисяч гривень неправомірної вигоди за непритягнення його до відповідальності. Інна Глега додає, працівники поліції затримали зловмисника у кабінеті слідчого безпосередньо у момент передачі грошей. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 4 до 8 років з конфіскацією майна або без такої. Слідчі мають намір клопотати перед судом про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, додає Інна Глега. 50% будівельних робіт виконали із зведення будинку сімейного типу у селі Копачівка Деражнянського району. Про це сказала начальниця служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур. За її словами, у Хмельницькій області є 23 будинки такого типу. Попередні побудували у Кам'янець-Подільському у 2018 році. Ніна Магур додає, найбільше дітей сиріт і позбавлених батьківського піклування у Деражнянському районі, тому і обрали цей район для будівництва. Під будівництво ділянку в 13 соток землі виділа сільська рада, каже сільський голова Копачівки Віталій Смолінський. Такі будинки, я рахую, вони потрібні для села, тому що в нас школа, от, перших тих ступенів в школі у нас на даний час нараховується 65 учнів, 66 точніше, да. Дошкільнят є в садочку, значить 15 учнів – це. Ну, я сказав би, бажано, щоб їх було трошки більше, бо молодь трохи виїжджає. Будівельні роботи розпочали 15 жовтня 2019 року, каже виконроб Микола Звірок. Додає, загальна площа забудови 250 квадратних метрів. У будинку сімейного типу за державними стандартами буде 5 спалень для дітей та одна для дорослих, 5 санвузлів, ігрова кімната, кухня та їдальня. Цегляна кладка завершена, підійшли під покрівлю, завершили вже покрівлю. І це нас тішить, тому що вже і від снігу, і від дощу ми вже захищені. І залишилося, значить, і оздоблювані роботи внутрішні, значить, і утеплення полу, сантехнічні роботи, підведення газу. Обрали Копачівку, бо тут є необхідні умови для будівництва будинку сімейного типу та зручне розташування села, каже заступниця голови Деражнянської райдержадміністрації Зоряна Попадіна. Копачівка, тому що близько до Деражні, близько до міста Хмельницького, село знаходиться близько траси, там є в нас гарний господар, має підприємство сільськогосподарське, яке з великою заробітною платою, скажімо, що мати і батько можуть зразу працювати в сільськогосподарському підприємстві. Зоряна Попадіна додає, зведення здійснюють за рахунок субвенцій. З державного бюджету взяли 4 мільйони 750 тисяч гривень. Сім'я, яка має від 5 до 10 дітей з усиновленими, може проживати у будинку такого типу, каже начальниця служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур. За її словами, вони мають бути з Деражнянського району. У нас є два варіанти. Хто буде перебувати в цьому будинку сімейного типу? Перше, у нас є прийомна мама, яка бажає створити прийомну, яка сьогодні має прийомну сім'ю і має своїх дітей. Вона бажає створити там будинок сімейного типу. Що значить створити? Це добрати ще шестеро дітей. Ще одна сім'я, мама з батьком, які пройшли курси підготовки прийомних батьків і батьків-вихователів, вони також мають бажання створити будинок сімейного типу. Ніна Магур каже, в Хмельницькій області не вистачає 4 будинки сімейного типу. Нам треба ще мінімум 4. Нам треба саме в тих районах, де в нас найменше прийомних сімей, там, де в нас найменше будинків сімейного типу, або навпаки, там, де, от, до прикладу, Шепетівський район, в них найбільше вилучених дітей, які знаходяться в державних закладах. Спасибі, що вилучили, спасибі, що спасли життя і спасли здоров'я, але далі треба думати, де їх, куди їх влаштувати. От в Шепетівському районі, в Славутському районі нам необхідні будинки сімейного типу. Виконроб Микола Звірок каже, будівельні роботи планують закінчити до травня цього року. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Про мистецтво різьби по дереву розповіли учням дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. Урок із виготовлення проводив майстер Анатолій Козак. Більше далі у сюжеті. У руках дітей деталі дерев'яної ікони, на прикладі якої майстер-різьбяр розповів учням Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва про те, яку деревину він використовував при її виготовленні, як комбінував види дерева за кольором і грою світла й тіні. Оріх ви вже впізнали. Так, це у нас ольха, більха. Автор робіт Анатолій Козак презентував власну виставку ікон дерева духовності та розповів про кожен витвір окремо, з якого дерева зроблено, демонстрував деталі, з яких вони виготовлені. З деревом я працюю з різним, з тим, що росте на території України. Наші породи, вони унікальні. Це плодові ягідні, вишня, черешня, яблуня, слива, клен, вільха. Учень Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Денис Петрененко каже, цікавить, як автор виготовляє дерев'яні ікони. Дуже складне мистецтво це, але дуже гарне. На картинах є малі деталі. І також здивувало, що чередується темне і світла деревина. Мені дуже сподобалися роботи цього художника. Вони витончені, гарні. Це дуже тонке мистецтво. І, можливо, в майбутньому колись мені також захочеться таким займатися. Завітав на майстер-клас і член Національної спілки художників України Яків Павлович. Тут не тільки просто велика майстерність нього, я би сказав, надзвичайно велика майстерність у Анатолія Анатолійовича. І в нього великий хист від цього. Мабуть, він каже, що він не вчився ніде, але ж ми вже сьогодні можемо це спокійно говорити, що самий великий викладач, я думаю, в нього був це Господь Бог, тому що це дар від Господа Бога. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому триває чемпіонат міста з футзалу. Про це розповів керівник Хмельницької асоціації імені футболу і футзалу Артем Глас. Сьогодні з рахунком 5-1 перемогла команда з Городка. Як відбувалась гра, бачили наші кореспонденти. Гравець футзальної команди з міста Городок Анатолій Буцький каже, їхній суперник був професійний. Перемогти було важко, проте вдалося поцілити у ворота суперника 5 разів. Суперник наш дуже, скажімо так, і віковий, і дуже професійний такий колектив. З ними було дуже грати. Вони на сьогоднішній день займали 3-ю сходинку в таблиці. Ми другі, але сьогодні ми перемогли. Суддя змагань Іван Логвиненко каже, всі учасники є досить професійними командами. Грою задоволений, грубих порушень під час матчу не фіксував. Гра була на високому рівні, це команди другого дивізіону, лідери причому. Вони показали достойну гру. 104 команди з міста та області беруть участь у преміум-лізі відкритого чемпіонату Хмельницького з футзалу, який розпочався 26 жовтня 2019 року, розповідає Артем Глас. До завершення регулярного чемпіонату залишилося 2 тури. Далі розпочнеться фінальна стадія – серія плей-офф, додає Артем Глас. З Хмельницької області бере 34 команди участь, решта ж команд – 70 з міста Хмельницького. Це матч фактично за найвищі сходинки турнірної таблиці, тому що на сьогоднішній день ФК «Зеніт» Юрія Фарм перебуває на першому місці у турнірній таблиці, команда «Ракета» перебуває на 3-му місці у турнірній таблиці. Ну і фактично ця гра визначить команду, яка, скажімо так, буде мати кращі перспективи плей-офф. У березні визначить чемпіона преміум-ліги відкритого чемпіонату Хмельницького з футзалу. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.